Завдяки посиленому складу Провинор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провинор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. На записі з камери спостереження звичайний двір запорізької багатоповерхівки. Ось з'являється непримітний чоловік середніх літ із чималою торбою. Ось він іде. Чоловік вештається двором, потім вмощується на парапеті. У торбині у нього спецодяг електромонтера для конспірації. Ось спецовка. Робоча. Це затриманий спецпризначенцями СБУ по гарячих слідах кілер російського ФСБ, що прибув до Запоріжжя, аби за завданням куратора вбити тут посадовця. Я є на даний час співробітником Мелітопольської міської ради. На початку окупації виїхав з тимчасово окупованого міста Мелітополь. 2 роки живу вже тут. Він ховає обличчя, бо саме на нього полював кілер. В СБУ кажуть, вбивця так само з Мелітополя, рецидивіст. Під час інтерв'ю той не заперечує. У Росії, де був на заробітках, сидів у в'язниці. В Москві був 5 років, мені дали за неумисне вбивство. 5 років відсидів, депортували мене у 19-му році, по-моєму. У Мелітополі Віталій працював на будівництві. Там, мовляв, заради грошей вирішив стати до лав окупаційних військ. Не взяли. Думав на війну піти, воювати. Проти кого? Деньги треба були. Проти України? Да. Ну там куди пошлють. І що я не пройшов комісію по состоянию здоров'я. Тоді, каже, йому зателефонували та запропонували іншу роботу. Предложили поработати. І що вам пообіцяли? Квартиру, ну, дом. Дом? Дом? Да. В Мелітополі? Да. А хто приїхав до вас? Ну, представився. Ну, він сказав, що він офіцер ФСБ чи щось таке? Ні. Це я потім побачив емблему, шеврони. Контрозвідники СБУ твердять, Віталія завербували та почали готувати до завдання. В червні 24-го року він був остаточно завербований співробітниками ФСБ РФ та відправлений в навчальний центр, де проходив вогневу підготовку та вивчав засоби конспірації. Вам сказали, для чого вас готують? Ну, потім, так. Да. Що треба у чоловіка телефон взяти, устранити його. А що це за людина сказали? Ну, говорять, що диверсію устраивають в Мелітополі, типу таке от. І ви поїхали до Запоріжжя? Так. Да. Співробітники СБУ встановили, до Запоріжжя він прибув в якості тимчасово переміщеної особи. Він відразу встановив місце проживання майбутньої жертви, вивчав маршрути і переміщення, роботи. Сам постійно змінював місце проживання з метою конспірації. Знаряддям запланованого вбивства мелітопольського посадовця Віталій обрав молоток. Він підкараулив свою жертву та накинувся ззаду. Чому саме молоток? Ну, тому що крові. Не люблю, коли крові. А від молотка крові б не було хіба? Ну, не знаю, так думаю, по голові, вроді ні. Я дістав ключі, потім відчув, що до мене хтось доторкнувся, почав повертатися, не встиг, мене вдарили по голові, і я втратив свідомість. Коли я прийшов до тями, мене оглядали лікарі, і далі я залишився в лікарні. Лікарі були взагалі здивовані, що вдалося мене витягнути. Тікати з міста до окупованої території кілер хотів через ЄС за злочинною схемою ухилянтів. Нині йому закидають кілька статей кримінального кодексу. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за 2 статтями кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення. Наразі фігурант перебуває під вартою. Найманому вбивці зраднику загрожує довічне. Ви визнаєте себе винним? Да. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.